Зараз за моєю спиною відбувається підготовка стрілецького майданчику для змагань з дуельної стрільби. Дуельна стрільба – це такий традиційний у нас завершаючий акорд будь-яких змагань. Родзинка матчу – це змагання двох стрільців, парне змагання двох стрільців, які виконують стрілецькі вправи по симетрично розташованих групах мішеней. От. Хто стрільців стріляє швидше, хто вправніше дозаряджається, оскільки дозарядка під час виконання вправи цієї є обов'язковою умовою, от, той перемагає. От в центрі знаходиться так званий контрольний попер. Ці дві мішені вражаються останніми, вони падають хрест-нахрест, і от чия мішень по результату виконання вправи знаходиться нижче, той переміг, той її збив першим. З огляду на те, що всіх учасників характеристики зброї різні, різна довжина ствола, різні дульні звуження, під час підготовки до змагань з дуельної стрільби відбувається процедура калібровки мішеней, калібровки поперів. Перевіряється, наскільки вони падають. Є стандарти, відповідно до яких калібруються мішені, тобто мінімальна довжина ствола, мінімальна навіска боєзаряду. І таким калібровочною рушницею, калібровочним боєприпасом виставляється падіння, перевіряється чіткість падіння цих мішеней. Власне, процедура калібровки також застосовується і під час побудови вправ для змагань з практичної стрільби. А ми знаходимося на майданчику, підготовленого для змагань з дуельної стрільби. От, справа від мене червоні бокси – це стрілецькі позиції для двох дуелянтів, з яких вони будуть виконувати вправу. А за моєю спиною розташовані мішені, відсутні керамічні на даний момент мішені, по яких будуть вести вогонь учасники. Як я казав, мішені розташовані симетрично для лівого-правого учасника. Ну, при цьому вони розташовані на однаковій відстані. Змагання відбірочні в першій серії проходять на виліт. Місце визначається для учасника жеребкуванням. Перемагає той, чия центральна мішень впаде першою, перехресно. А вже в фіналі стрільці стріляють до двох перемог. І фіналіст визначається з результатами двох підходів, двох перемог отриманих. Це самий, напевне, самий адреналіновий вид змагань. Це парні змагання. Тут перемагає вже не стільки стрілецька техніка, скільки міцність нервів стрільця, скільки його готовність до стрільби в стресових умовах, оскільки поки ти ведеш вогонь, ти бачиш боковим зором, як веде вогонь твій суперник. Ти бачиш, як падають його мішені. Тут дуже легко зірватися. Тому міцність нервів також потрібна в практичній стрільбі на рівні з досконалою технікою володіння зброєю.